Виставка графічного дизайну вперше в Івано-Франківську. В художньому музеї експонуються роботи вихованців Інституту мистецтв Прикарпатського національного університету. Тут зібрано понад 50 зразків студентської майстерності в різних навчальних дисциплінах. Зокрема, до уваги відвідувачів представлено роботи в стилі типографіка, промислова графіка, шрифт, естамп. Як заявляють організатори виставки, графічний дизайн – це один з найбільш перспективних напрямків дизайну. Потреба у фахівцях цієї спеціальності щороку збільшується. Адже ця творчість задіяна практично у всіх сферах життя. Вже у нас дуже багато вже запрошених до роботи, і вже на третьому курсі вже є студенти, які вже працюють безпосередньо в фірмах, які зв'язані з друкованою продукцією. Уже працюють у веб-дизайні, але ми ще хочемо звернути увагу в тому, що без вузького спеціаліста неможливо серйозна така річ, як друкована продукція.